Є знижки на акваспрей Оксі. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла, відновлення та догляд від Нівея. Отже, усім привіт, це «Життя відомих людей». Так і написала. Винні, звісно. 42-річна акторка та телеведуча Лілія Ребрик, яка нещодавно народила третю доньку Аделіну, різко відповіла хейтерам. Днями актрису буквально закидали критикою за вибір незвичного імені для донечки. Знаменитість мовчати не стала і не просто відповіла критикам, але й пояснила, чому її доньку звати Аделіна. Далі цитую. Для всіх, хто так важко переживає, що ім'я нашої третьої донечки Аделіна. Винні, звісно, що не порадилися з усіма підписниками, а обрали ім'я дитині родиною. Також зірка розшифрувала для особливо занепокоєних цим питанням ім'я її дитини. Тож, як зазначила Ліля, давайте подивимося. А означає Андрій, це ім'я чоловіка Лілії Ребрик. Д – це Діана, саме так звати їх старшу доньку. Лі – Лілія, це, як ви можете зрозуміти, друга донька. Так? І На – взято із імені середньої доньки Поліни. Ось так. Віталій Козловський вперше стане батьком. У соцмережах співак поділився новим знімком, на якому показав вагітний животик дружини та підписав, цитую, «При надії, мій сенс, стимул, любов». Відтак, співак офіційно підтвердив чутки про вагітність його таємничої коханої, які з'явилися після ексклюзивного зізнання у ЖВЛ про одруження. Майже одночасно із цим постом, без зайвих слів, Віталій коментує ці новини ось таким чином, ще й кадрами з нового кліпу «Рубіж», де вперше, власне, промайнув з його вагітною дружиною животик. Давайте подивимося. У кліпі Віталій постає у дуже такому неочікуваному образі. На очах глядачів він перетворюється на людину старшого віку. Це алегорія часу, який війна, безжально, краде у всіх нас, відбираючи молодість та ресурси. Назва пісні «Рубіж» уособлює собою і межу між цивільним та військовим життям і зміни в особистому житті Віталія. Ну, а ще саме таку назву носить бригада швидкого реагування на Нацгвардії України, до якої його було мобілізовано минулого року. Як раніше Віталій розповідав нам, пісня була написана перед тим, як він вперше відправився на Донбас. Послухаємо. Хоча мені тоді зовсім було, знаєте, час був зовсім не про музику і не про пісні. Було дуже дивне відчуття, тому що ти розумієш, що ти можеш вже не повернутися. І я розумів, що ну, нехай це буде тоді моя остання пісня. Ось, але там є такий текст, що я не скажу тобі прощай. І це, напевно, був меседж моїм рідним, щоб вони розуміли, що я завжди з ними і все одно повернуся, що би не сталося, я в їхніх серцях. Нагадаємо, саме тоді ж ексклюзивно співак засвітив обручку на своїй руці. За словами музиканта, він розписався майже одразу після заручин. На весіллі були лише вдвох, а родина дізналася про зміну статусу із повідомлення. Святкувати одруження артист планує пізніше. Ім'я обраниці Віталія Козловського теж залишається невідомим. Та, на думку користувачів та інсайдерів, це менеджерка співака Юлія Бакуменко. «Жінка, що кохаю я» – саме так називається оновлена версія хіта народного артиста України Павла Зіброва «Женщина любімая». До речі, саме сьогодні він офіційно її презентує на своїх сторінках, ну а першими глядачами кліпу станемо саме ми. Дивимось. «Жінка, що кохаю я, найчарівніша вона, і на все життя». Завжди, завжди моя.
Перекласти хіт Павло Зібров планував вже давно. І багато авторів бралися за роботу, але, на жаль, Павлу Миколайовичу вони були не до душі. Поки одного дня не стався доленосний дзвінок від автора оригінального текста Миколи Щура. Про це Павло Миколайович розповів в ексклюзивному коментарі для ЖВЛ. Послухаємо. 2 роки ми хотіли, намагалися, пробували перекласти, нічого не вийшло. І нарешті, декілька днів буквально назад, Микола Щур перезвонив і сказав: «Павле, бери, мені здається, вийшло». Символічно, що пісня написана була в період, коли донька артиста Діана тільки-но народилася. Ну, а сьогодні вона вже є режисером відеороботи. Зараз такі часи, що ми не стали знімати величезний кліп. Зробили лірик-відео в студії живим бендом. І кожен, хто подивиться, домалює свою історію кохання. Ну, а сам же Павло Зібров у цій пісні співає про своє кохання. Адже відомо, що цю пісню він присвятив дружині Марині. Український відеоблогер, мандрівник Антон Птушкін зняв свій дебютний повнометражний фільм «Ми, наші улюбленці та війна». Ексклюзивно нам він розповів про роботу над фільмом. За його словами, ідея стрічки виникла влітку 2022 року. Послухаємо. Якщо чесно, я не зооактивіст, я не людина, яка має хатню тварину. Але для мене це був насправді дуже простий і дієвий спосіб, як можна достукатися до західної аудиторії. Цей фільм, він насправді добрий. Для мене взагалі це фільм, напевно, здебільшого про людей. Є, напевно, 6-7 основних історій, які частично зв'язані між собою. В нашому документальному фільмі є герої, за якими я спостерігаю майже 2 роки. Головними героями картини стали як люди, так і відомі 4 лапі, такі як пес Патрон та кішка Шафа. Вони б не стали домашніми, якщо б не ця трагедія. Рятувати тварин, щоб залишатися людиною. Тримається Шафа, тримаємося ми. Нещодавно стрічку придбав найбільший мовник США. Як це відбувалося, розповів сам Антон. Послухаємо. Ми влітку 2022 року випадково познайомилися з канадським продакшеном Yap Films і вирішили робити копродукцію. Це коли 2 країни співпрацюють над однією роботою. Ми займалися тим, що знімали, досліджували, ресерчили, ну, тобто, займалися польовими зйомками. А наші канадські партнери, вони шукали канали, яким буде цікаво це транслювати. І таким чином знайшовся такі великі канали, як PBS. Ніколи в житті я так довго нічого не робив. Ну, мається на увазі з відеопродакшн. В Ютубі це закінчення, це коли ти натискаєш кнопку «Upload», а в кіно, бачите, це коли ти на прем'єрі кажеш, сьогоднішнього дня цей фільм можна побачити в кінотеатрах в Україні. І от коли я це зроблю, я собі десь там галочку нарисую. Ну, от, власне, галочку Антон зможе поставити вже 4 березня, коли почнуться покази по всіх кінотеатрах України. Тому плануйте. Ну, а далі перейдемо до, мабуть, найгучнішої новини вихідних. Кейт Міддлтон бореться з онко. Днями принцеса Уельська нарешті звернулася до своїх підданих, які вже декілька місяців переймаються станом її здоров'я. І звернення насторожило ще більше. Кейт зізналася, що проходить хіміотерапію. Давайте послухаємо. У січні я перенесла серйозну операцію на черевній порожнині в Лондоні. І тоді вважалося, що моє захворювання не було раковим. Операція минула успішно. Однак аналізи після операції показали, що рак все ж таки був. Тому мої лікарі порадили мені пройти курс профілактичної хіміотерапії. І зараз я перебуваю на ранніх стадіях цього лікування.
Кейт додала, що зараз всі її сили зосереджені, власне, на одужанні, і її дуже підтримує чоловік Уільям, якому, до речі, на фоні зникнення Кейт вже почали приписувати роман на стороні. Також свою підтримку виказали королева Каміла та король Карл. Чарльз, так, останній, нагадаємо, теж бореться з онко. Королівське подружжя пишається сміливістю Кейт оголосити про рак на весь світ. У свою чергу, принц Гаррі та Меган Маркл не знали про хворобу родички одразу після її звернення, публічно підтримали, написали, що сподіваються, що Кейт вдасться з усім впоратися мирно і дуже швидко. Ось такі новини на сьогодні. Звісно, ми продовжуємо працювати для того, щоб ви були в курсі всього, що відбувається у світі відомих людей. Тому завтра у цій же порі в сніданку з 1+1 ЖВЛ буде знову. Гарного дня!